Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Вітаємо вас, шановні друзі, на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Оксана Шак. Сьогодні 9 січня. Продовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі інтерв'ю з директоркою Канадського інституту українських студій Наталією Ханенко-Фрізен про постдокторську стипендіальну програму TMRTA Postdoctoral Fellowship з дослідження Голодомору на 2021-2022 роки. Новини з України. Релігійна рубрика «Благовісник Української православної церкви в Монреалі», де ви почуєте різдвяне привітання митрополита Епіфанія, предстоятеля православної церкви України. Тріо «Роса» у складі Соні Кулицької, Наталі Бедик, Ніни Семчишин дарують нам колядку. Разом з дівчатами співає Марко Кобляк гітара та Андрій Кобляк. І відкриваємо програму знаменитою колядою «Нова радість стала». Шановні члени української каси, шановна українська громада, в цьому році, як ніколи раніше, ми з радістю розстаємося з 2020 роком. Цей рік був дуже складним і забрав у нас можливість обійняти один одного, бачитися з тими, кого ми любимо, а в когось назавжди забрав близьких. Але, з другого боку, він дав нам змогу скоротити викиди вуглекислого газу в атмосферу, навчив нас більш уважно ставитися один до одного та познайомив з цифровим форматом зв'язку. Цей рік змінив нас всіх. Будемо пам'ятати його уроки. Новий 2021 рік вступає в свої права.
Нехай же він завалить вас оберемком світлих надій, щирих посмішок та оригінальних подарунків. А ще замете хуртовиною грошових купюр, закрутить у вирі романтичних почуттів, заморозить проблеми і зігріє пристрасними поцілунками. Нехай прийдешній рік буде щасливим. Зичимо вам і вашим сім'ям міцного здоров'я, благополуччя та родинного затишку. Веселих свят, Різдва Христового та щасливого Нового року від співробітників Української народної каси Дежартен. Education. Community. Heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And the arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Канадський інститут українських студій Canadian Institute of Ukrainian Studies оголосив про старт постдокторської стипендіальної програми Temerty Postdoctoral Fellowship з дослідження Голодомору на 2021-2022 роки. Про це повідомляється на веб-сторінці дослідницько-освітницького консорціуму з вивчення Голодомору – Holodomor Research and Educational Consortium. Ми запросили директорку Канадського інституту українських студій Наталію Ханенко-Фрізен до нашої студії. Розмову веде екзекутивний директор українського часу отець Ігор Куташ. Якраз ми б хотіли, щоб ви нам розказали про цю стипендію, яку фундація Темертея буде видавати. Може, спочатку щось трошечки розкажіть про себе для наших радіослухачів. Із задоволенням дякую дуже за запрошення. Мене звати Наталія Ханенко-Фрізен. Віднедавна, з цього літа, я почала очолювати інститут, Канадський інститут українських студій, як новий директор. Перебравши на себе це навантаження, цю роботу, я занурилася в своє власне дослідження того, що і як робиться в рамках інституту. Хочу сказати, що наш інститут не дарма позиціонує себе як центр світового рівня, коли йдеться про дослідження і вивчення української культури, історії, спадщини, літератури, мови тощо. Ми дуже потужна інституція. В нас є 9 дослідницьких програм, і 2 з них – дослідницько-освітні програми. І це, до речі, стосується також програми чи консорціуму з дослідження та вивчення Голодомору. Що є цікавим для всіх слухачів, я надіюся, ну і також для нашого інституту, так, що ми знаходимося не на терені лише одного кампусу. Звичайно, наш університет – це університет Альберти, але в нас є офіси і в Торонто, і в Едмонтоні. До того, що в нас є офіс також у Львові, ми працюємо разом з центром імені Пітера Яцика з досліджень сучасної модерної України, які очолюються Ярославом Грицаком у Львові. З нами також працюють наші партнери в Києві. Ми говоримо ще про паралельну інституцію, консорціум з дослідження Голодомору та освітянський консорціум, який знаходиться в Києві і очолюється пані Людмилою Гриневич. Отже, коли йдеться про дослідження і вивчення саме Голодомору, ми цю роботу проводимо на ширшому терені, ніж на терені Канади, безумовно. Сама я особисто є культурним антропологом, а за освітою я також фольклорист. І дуже багато часу провела в полі, займаючись польовими дослідженнями. Йдеться про Захід Канади, про Канаду, про сучасні діаспорні громади в Південній Європі. І обов'язково також йдеться про мою роботу в селах України. Отже, моя кар'єра мене виплеснуло на різні терени, де проживають українці. Дуже гарно. Ну, а тепер розкажіть дещо про цю нову стипендію, яку якраз фундує фундація Кості Темертея. Це правда. Наша нова ініціатива в рамках дослідження і вивчення Голодомору – це оголошення нової постдокторської стипендії, яку ми будемо вводити
в роботу, починаючи з вересня наступного року. Отже, зараз триває конкурс, оголошення вже публічно анонсоване, і ми сподіваємося на серйозні і ґрунтовні заявки від серйозних молодих дослідників. Про що саме йдеться? Центр дослідження і вивчення Голодомору справді співпрацює завдяки дуже ґрунтовній, солідній підтримці фундації Темиртеєв. Центр наш розпочав свою роботу в 2013 році. За останні пару років, до того моменту, коли я почала співпрацювати в інституті, мова йшла, головне, про те, окрім багатьох інших питань, яким чином ми можемо залучити нових, молодих, талановитих науковців в мережу дослідників Голодомору. Є, звичайно, різні формати, якими ми можемо послуговуватися заради досягнення такої мети. Це, звичайно, оголошення грантів, запрошення молодих науковців на конференції. Але Франк Сисин, Марта Базюк і колеги, інші колеги в центрі дослідження вивчення Голодомору, в так званому ГРЕКу, нещодавно вирішили запропонувати новий формат, а власне формат постдокторських студій. Про що йдеться? Конкурс оголошується під нещодавніх випускників з програм докторських, які або закінчують, або вже закінчили свої наукові досліди в рамках своїх дисертацій, на базі своїх дисертацій, написали свої дисертації протягом останніх 5 років. Тобто, якщо, скажімо, аспірант, науковець закінчив своє навчання в рамках програми PhD чи докторської програми в останні 5 років, він має право податися на цю стипендію, і його заявка чи її заявка буде розглянута. Водночас ми будемо також дивитися на хороші заявки, солідні хороші заявки від тих аспірантів, які, скажімо, лишень закінчують свою наукову роботу і завершують написання своїх дисертацій. Отже, ми хочемо охопити якомога ширше коло молодих науковців, яких цікавить тема Голодомору. І ви знаєте, тема Голодомору дуже важлива, безсумнівно. Але питання за ангажування молодих науковців в цю мережу досліджень також дуже важливо. Бо, здається, про що ми можемо знову ж таки говорити, кого ми можемо, який напрямок досліджень ми можемо розглядати. Все ж таки багато чого вже сказано, багато чого вже обговорено і в наукових мережах, і в громадських мережах. Але з другого боку, якщо ми подивимося з вами, наприклад, на той рівень заангажованості, наукової заангажованості, який стосується дослідів з Голокосту, чи, скажімо, просто давайте порівняємо з досліджень з Голокосту, то, безумовно, нам ще є куди рости і рости. Нам неймовірно важливо розвивати цей дискурс, нам неймовірно важливо вводити нові голоси, нові позиції, нові перспективи на дослідження Голодомору. У нас цього року відбувалася дуже гарна ініціатива, яку започаткував ГРЕК. Знаєте, цей ковід-контекст дуже цікавий. Ми всі, звичайно, занурені цього року в цей віртуальний світ спілкувань по Зуму, розмов по Скайпу і так далі, і так далі. І цей формат спілкування надихнув наших колег на розробку і формування нової програми семінарів для молодих науковців, під час якого молоді науковці будуть обговорювати свої курсові роботи, свої наукові дослідження і також свої дисертації. Ми зібрали таке кулко, мені здається, 12 молодих аспірантів заохотила ця мережа. І найцікавіше, що до нас приєдналися аспіранти з Австралії, з України, з Німеччини, з Америки, з Канади, з Нідерландів і з Великої Британії. Тобто ми говоримо про цей потужний контекст молодих науковців, які осідають в різних наукових осередках всього світу. І вони проводять свої наукові дослідження в інституціях, де не займаються україністикою, де не фокусуються, скажімо, на питаннях того чи того історичного періоду України. Але де ці молоді науковці намагаються проводити свої власні досліди з питань Голодомору під наглядом, за підтримки колег, їхніх професорів, які можуть бути в різних дисциплінах і не є знавцями чи фахівцями з україністики. І ця ініціатива дуже гарно вписується до нашої ідеї, інститутської ідеї, розпочати проєкт
з постдокторальних студій. Ми користаємо загалом з цієї підтримки фундації ТМРТ, коли йдеться про започаткування цієї стипендії. До речі, не йдеться про нове надходження коштів, йдеться про те, що з нашого щорічного бюджету, який нам відділяє фундація на проведення всіх наших наукових досліджень, освітянських проєктів в рамках наших голодоморних студій, ми просто вирішили виділити певний кус коштів на розроблення саме цієї програми, розуміючи, наскільки необхідно нам зараз ангажовувати молодих науковців. Отже ж, а коли речінець, який є для цієї програми? Речінець у нас 15 лютого. Ми заохочуємо всіх подивитися, відвідати нашу веб-сторінку, нашого інституту. Вона англійською мовою, але ми, звичайно, заохочуємо наших заявників користатися і українською, якщо вони би того бажали. Хоча, звичайно, англійська робоча мова буде головною мовою під час роботи в рамках цього проєкту для молодого науковця. Ми будемо розглядати ці заявки в березні і, скажімо, десь, я думаю, до квітня, в районі квітня, ми б вже мали оголосити переможця цього конкурсу. Чудово, чудово. Між іншим, я якраз обслуговую парафію в Монреалі православну, яка якраз одна з тих перших, яка стала у світі оголошувати про Голодомор, бо це все закривалося. Якраз наша парафія Святої Покрови розпочала цю справу при цій парафії. Отже ж, тепер слава Богу, що чим нас більше у світі знають про це, і я хотів вам подякувати, і, звичайно, родині Тимиртей, і всім подякувати, які змагаються для того, щоб якнайширше світ про це знав, для того, щоб такі жахіття вже не повторялися ніколи. Дуже вам дякуємо. Ми вам також дякуємо за вашу роботу. І мені дуже приємно чути, що саме з вами я сьогодні говорю на таку важливу тему. Дуже дякую за запрошення. Ви слухали розмову отця доктора Ігора Куташа з директоркою Канадського інституту українських студій Наталією Ханенко-Фрізен. Як зазначала доктор Ханенко-Фрізен, кінцевий термін подачі заявок – 15 лютого. Конкурс відкритий для канадських громадян, постійних мешканців Канади та іноземців. Тривалість стипендіальної програми становить 1 рік з можливістю поновлення, а щорічна стипендія складає 48 тисяч канадських доларів. Зауважується, що постдокторська стипендія ТМРТЕЯ з досліджень Голодомору стала можливою завдяки фінансуванню фонду ТМРТЕЯ. Фонд ТМРТЕЯ Foundation заснований канадським підприємцем і меценатом українського походження Джеймсом Константином ТМРТЕЯЄМ. Члени церкви Покрови Пресвятої Богородиці в Монреалі, про яких згадав отець Ігор, брали активну участь в Союзі українців жертв російського комуністичного терору – СУЖЕРО. Організація українців, репресованих комуністичним режимом, заснована в 1950 році в Торонто. Заходами СУЖЕРО видано двотомник щодо злочинів сталінського режиму англійською мовою «The Black Deeds of the Kremlin – A White Book». А Монреаль багатий українськими талантами. І ми презентуємо ще одну колядку, а саме «Ой, погорі-горі, та сам плужок ходе», записаної в селі Дубина на Полтавщині. Виконує дует «Мурмуроси» в складі Наталії Теленцьо та Ілая Каміло. Ой, погорі, горі, та сам плужок ходе, жира. Народився, не сам же ж венгоди, за їм Господь годи же радується. Ой, радуйся,
Дєва Марія, обіда ти носиш, радуєшся. Ой, радуйся, земле, да геє, гейсе небо. Народився, обіда те носи, да все Бога просиже, радуєся. Вся земле, да геє, гейсе небо, жиє, народився. Ой, зароде Боже, жито та пшеницю же радуєся, ой, радуйся, земле, да геє, гейсе небо, жиє, народився. Жито та пшеницю, ще всяко пашницю же радуєся. Ой, радуйся, земле, да геє, гейсе небо. Народився. З праздником, будьте здорові, з Різдвом Христовим. Українська школа імені митрополита Андрея Шептицького в Монреалі вітає усіх з Різдвом Христовим і дякує всім нашим спонсорам та прихильникам, які забезпечують подальший розвиток нашої школи. Зокрема, дирекція школи висловлює вдячність всім учням та батькам за їхню наполегливість у цьому надзвичайному часі пандемії. Дирекція особливо вітає всіх учителів, які з великим успіхом проводять навчання в онлайн-режимі. Патисрі Розмо запрошує вас до їхнього магазину, яка знаходиться за адресою 2894 бульвар Розмо на розі 6-го авеню. Патисрі Розмо виробляє торти на день народження, сирники, папушки, маківники, яблучний пляцок і медівники. Спробуйте їхні продукти і ви, напевно, будете задоволені, так як багато їхніх українських клієнтів. Вони служать українській громаді в Розмонті впродовж багатьох років, включно з рідною школою митрополита Андрія Шептицького та школою імені Тараса Шевченка, якої батьки сходяться і споживають їхню каву славними їхніми пампушками. Подзвоніть Патисрі Розмо 514-728-77-11. Патисрі Розмо знаходиться за адресою 2894 бульвар Розмо на розі 6-го авеню. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврілі. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. Новий жорсткий локдаун в Україні. Роковини катастрофи літака МАУ. Різдво в Україні. 77% українців святкують Різдво 7 січня. Президент Володимир Зеленський привітав українців із Різдвом. Як повідомляє Укрінформ,
Відеовітання опубліковане на сторінці глави держави у Фейсбуці. Щиро вітаю мільйони українських родин зі святом Різдва Христового. Не існує кращого дня, щоб порозумітися між собою. Тож нехай радість і тепло цього свята об'єднають нашу країну, зазначив президент. Він додав, що цьогорічне Різдво особливе і закликав пам'ятати, що важливим принципом християнства є турбота та піклування про ближніх. Президент попросив, аби традиційні колядки були безпечними для здоров'я. 77% українців святкують Різдво 7 січня. 56% вважають його улюбленим серед зимових свят. Водночас взагалі не відзначають це християнське свято 5% опитаних. Про це свідчать результати соціологічного дослідження групи «Рейтинг», проведеного 2-4 січня. Ще 15% опитаних зазначили, що відзначають це свято двічі – за юліанським календарем 7 січня і за григоріанським 25 грудня. Лише 3% святкують Різдво тільки 25 грудня. Найбільше тих, хто святкує Різдво двічі або ж за новим стилем у західних регіонах і в Києві. Найулюбленішим серед зимових свят Новий рік назвали 28% українців, 6% – День Святого Миколая, 3% – Старий Новий рік. З 8 до 25 січня в Україні діятиме новий жорсткий карантин, який уряд запровадив заради боротьби з поширенням коронавірусу. Послаблення обмежень, які працювали до нового жорсткого карантину, не буде. Тобто маски або респіратори, які закривають рот і ніс, так само обов'язкові в усіх громадських місцях та в транспорті. Заклади освіти працювати не будуть, крім дитячих садків. Сфера освіти працюватиме в онлайн-режимі. Кафе, бари, ресторани та всі заклади харчування будуть працювати тільки на винос і в режимі доставки. У торгово-розважальних центрах працюватимуть тільки ті заклади, чия робота дозволяється. Будь-які масові розважальні, спортивні та соціальні заходи, концерти проводитися не будуть. Заклади культури, театри та кінозали будуть закриті. Спортзали, фітнес-центри, басейни працювати не будуть. Непродовольчі ринки будуть закриті. Працюватимуть гірськолижні курорти, щоправда, без ресторанів. Можна буде сходити на новорічні та різдвяні заходи біля ялинок, але концерти і ярмарки там будуть заборонені. Також немає обмежень на прогулянки на свіжому повітрі, в тому числі в міських парках. В Україні станом на 8 січня лабораторно підтверджено 1 105 169 випадків COVID-19. З них за добу 5676. Глава МОЗ Максим Степанов висловив сподівання, що вакцинація в нашій країні від COVID-19 почнеться вже у лютому. Заступник міністра охорони здоров'я України, головний санлікар Віктор Ляшко, заперечив чутки про можливу державну реєстрацію в Україні розробленої в Росії вакцини від коронавірусу «Спутник-5». Про це Ляшко написав у суботу 2 січня на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. За словами чиновника, в Україні будуть застосовувати лише ті вакцини проти COVID-19, які успішно пройшли третю фазу клінічних досліджень. Компанія з Норвегії, яка повинна була надати технічні сертифікати російському газопроводу «Північний потік-2», відмовилася від своєї ролі. Причиною стали нові санкції США. EU Observer нагадує, що вартість «Північного потоку-2» складає 9,5 мільярди євро. Його завершення дозволить Росії експортувати 80% об'ємів газу для ЄС через Німеччину. Таким чином, Кремль зможе в майбутньому відключати від поставок такі країни, як Україна чи Польща, заради політичної вигоди. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Україна, Афганістан, Велика Британія, Канада і Швеція закликають Іран надати повне пояснення подій і рішень, які призвели до катастрофи рейсового літака Boeing 737 авіакомпанії Міжнародні авіалінії України, яке сталося 8 січня 2020 року. Про це йдеться в спільній заяві держав, оприлюдненій на порталі МЗС України 8 січня. У документі нагадується, що рівно рік тому літак було збито двома іранськими військовими ракетами класу «Земля-повітря» поблизу Тегерана.
Країни також висловили щирі співчуття всім, хто оплакує жертв трагедії. Тим часом в Ірані співробітники посольства України поклали квіти на місці авіакатастрофи українського літака та вшанували пам'ять жертв хвилиною мовчання. У свою чергу президент України Володимир Зеленський заявив, що пасажирський літак був збитий умисно. Всі винні в злочині будуть притягнуті до відповідальності, а родичі загиблих отримують компенсації. Вселенський патріарх Варфоломій вважає, що у православ'ї немає розколу. Водночас він не збирається робити ні кроку назад щодо української теми. Священнослужителя запитали, як він оцінює курс нової церкви в Україні через 2 роки після надання їй Томасу про автокефалію. Та чи не турбується він за загальну православну єдність? Варфоломій на це відповів. Всі, хто ставить під сумнів права та відповідальність Константинопольського патріархату, ставить під сумнів саму структуру православ'я. Про це Варфоломій заявив у коментарі грецькій газеті «Товіма». Глави 3 найбільших церков України привітали вірян з Різдвом. Так предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній у своєму різдвяному посланні нагадав про те, що 2 роки тому, 5 січня 2019 року, у храмі Святого Георгія було офіційно затверджено надання Томосу єдиній помісній православній церкві України. Ця подія, зі слів Епіфанія, довершено понад столітній шлях боротьби православного українського народу за свою церковну незалежність. Своєю чергою глава і отець УГКЦ Блаженніший Святослав у спеціальному відеозверненні побажав вірянам, щоб Господь, який народився у Вифлеємі, був нашим світлом і провідною зорею у майбутніх роках життя. Крім того, предстоятель УГКЦ побажав вірянам веселих свят, а також смачної кутії, радісної гучної коляди. Предстоятель Російської православної церкви в Україні митрополит Онуфрій закликав вірян об'єднатися в молитві за мир і просити у Господа сил гідно переносити всі випробування. Також він побажав здоров'я, щастя, порятунку. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від української служби BBC, Німецька хвиля, Радіо Свобода, Укрінформ, Патріоти України, Уніан, ПІК, 24 канал, Лівий берег та ТСМ. You are tuned to CFMB Radio Montreal. Як відомо, коли The Beatles захотіли творчого розмаїття, вони придумали неіснуючу групу Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. І від імені цієї команди записали легендарний диск з одноіменною назвою. Beatles давно перестали записувати диски, а сержант Пеппер занудьгував і зібрав хор. Хор самотніх сердець сержанта Пеппера – це колектив з Харкова, який поєднує традиції академічного виконання з любов'ю до класичного року. І не тільки. В арсеналі хору 30 голосів і фортепіано, а іноді інші інструменти. У виконанні хору самотніх сердець сержанта Пеппера послухаємо колядку «Бог ся рождає». Я
Якщо ви пропустили програму «Український час», то можете послухати всі випуски на нашому каналі YouTube. Шановні члени української каси, шановна українська громада, в цьому році, як ніколи раніше, ми з радістю розстаємося з 2020 роком. Цей рік був дуже складним і забрав у нас можливість обійняти один одного, бачитися з тими, кого ми любимо, а в когось назавжди забрав близьких. Але, з другого боку, він дав нам змогу скоротити викиди вуглекислого газу в атмосферу, навчив нас більш уважно ставитися один до одного та познайомив з цифровим форматом зв'язку. Цей рік змінив нас всіх. Будемо пам'ятати його уроки. Новий 2021 рік вступає в свої права. Нехай же він завалить вас оберемком світлих надій, щирих посмішок та оригінальних подарунків. А ще замете хуртовиною грошових купюр, закрутить у вирі романтичних почуттів, заморозить проблеми і зігріє пристрасними поцілунками. Нехай прийдешній рік буде щасливим. Зичимо вам і вашим сім'ям міцного здоров'я, благополуччя та родинного затишку, веселих свят, Різдва Христового та щасливого Нового року від співробітників Української народної каси «Дежартен». Мовний експерт Олександра Враменко в програмі «Новин ТСН» дає поради та рекомендації, які саме слова чи словосполучення найдоцільніше вживати, щоб передати потрібний зміст. Він робить застереження про неправильне, небажане або невдале використання тих чи інших лексем у певних значеннях або у конкретному контексті. Пропонуємо вашій увазі різдвяний випуск. Друзі, ми, українці, прикрашаємо ялинку на Новий рік. І цей звичай прийшов до нас із європейської святкової традиції ще всередині 19 століття. У той час ялинку ставила переважно знать. Іван Франко на Гуцульщині збирав матеріали про відмінності різдвяних звичаїв панів і простого люду. І ось що він писав про це. «Пан ставить смереку, русин кладе сніп». Тут йдеться про різдвяний сніп. Дідух, який вносили до хати і ставили на покуті на святвечір. Хтось каже, ну, на Гуцульщині ставлять смереку, а в центрі, на сході України – ялинку. Друзі, у центрі і на сході нашої країни також прикрашають смереку, адже смерека і ялина – синоніми. Це назви того самого дерева. Ось так і розвінчуються міфи, що побутують в наших головах. До речі, за християнськими переказами, смерека або ялина – це символ дерева життя, яке стереже архангел із вогняним мечем, забороняючи грішникам повертатися до Едему. Різдво – це час сходження Бога на землю для того, щоб повернути людині втрачений рай. А зірка на верхівці ялини символізує Віфліємську зорю, що сповіщала про народження Сина Божого. Дорогі українці, гарної вам ялинки смереки, чарівного Нового року і світлого Різдва! Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наша глядачка Марина Мінко пише, я готуюся до зовнішнього оцінювання і зіткнулася з проблемою щодо написання слова «святвечір». Його треба писати разом чи через дефіс? Не тільки вас, Марино, цікавить ця проблема. Чи не щотижня запитують і учні, і вчителі шкіл, разом чи через дефіс треба писати слово «святвечір», яке є назвою «вечора перед Різдвом». Справді, чинний правопис подає написання цього слова через дефіс, а сучасні словники – разом. З'ясуємо, як же правильно писати це слово. Святвечір утворено від словосполуки «святий вечір», де «святий» – прикметник «який», а «вечір» – іменник «що». Є таке правило. Складне слово, утворене поєднанням прикметника з іменником, треба писати разом. Так само пишемо слово «спортклуб» від «спортивний клуб», «бортмеханік» від «бортовий механік».
чи чорнозем від «Чорна земля». Отже, Святвечір пишемо разом із великої літери, бо це релігійне свято. А щодо зовнішнього оцінювання, то скажу вам так, Марино, написання таких проблемних слів, які в офіційних джерелах пишуть по-різному, у тесті зовнішнього оцінювання не перевіряють. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови. Дружина відомого українського артиста Дзідзю, співачка Славія Ярослава Хома, дарує різдвяну авторську пісню «Веселого Різдва». Череда зимових свят скоро прийде в дім. Друзів рідних привітай, побажай усім. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення «Альфред Далер Меморія», а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо «Альфред Далер Меморія». Друзі сьогодні у благополуччі. Дорогі радіослухачі, Христос рождається! При мікрофоні отець Ігор Куташ. Вітаємо вас із Новим Роком, із святами Різдва Христового і надходячим Йорданом. Різдвяне послання митрополита Київської всієї України Епіфанія – Преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім православним вірним України.
Христос народився! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю усіх вас із величним святом Різдвом Христовим. Всі ми очікуємо цих величних свят, які є дуже радісними, піднесеними, коли ми прославляємо новонародженого Спасителя колядками. Інколи дуже простими і доступними словами ми долаємо всі межі богослів'я. Бог предвічний народився. Бог стає одним із нас, тобто стає людиною заради спасіння кожного із нас. Він прийшов у світ, звершив спасіння кожного із нас, але для того, щоб його наслідувати, потрібно ще і багато потрудитися, тому що наше життя – це є духовна боротьба. І згідно заповідей Божих, ми, як християни, повинні втілювати у своєму житті євангельський закон, закон, який приніс і дав нам Спаситель. І цей закон базується на любові до ближніх і на любові до Бога. Ці дві заповіді тісно між собою пов'язані. Тому в ці дні ми з вами покликані проявляти любов, допомагати своїм ближнім, робити подарунки, навіть підтримуючи їх дуже часто не матеріально, але добрим словом. Тому, святкуючи Різдво Христове, я бажаю, щоб в наступному році Господь давав нам сили і далі рухатись шляхом правди, долати ті випробування, які зараз є в нашому житті, щоб припинилася ця неоголошена війна на сході України, щоб в Україні запанував справедливий мир. Мир, якого всі ми так прагнемо, мир, який приніс Господь у світ. Тому передаю вітання усім православним українцям, які зараз перебувають і в окупації. Ми віримо, що незабаром відбудеться те, чого всі ми прагнемо. Ці території будуть повернуті до української держави. Тому ті, хто перебуває в полоні, ті, хто хворіє, а особливо вітаю всіх медичних працівників, які зараз знаходяться на передовій. Ми молимось за вас і бажаємо, щоб Господь укріпляв ваші сили, щоб ви і надалі так жертовно служили нашим українцям. Тому нехай Боже благословення завжди перебуває з усіма нами. Христос народився! Ви слухали різдвяне послання митрополита Київського і всієї України Епіфанія. Згідно розпорядження квебецького уряду, храми зачинені до 8 лютого цього року. Катедра Святої Софії в Монреалі продовжуватиме надавати прямі трансляції на YouTube. Бажаємо вам, дорогі радіослухачі, у здоров'ї, в радості відсвяткувати цей святочний час і всього добра в цьому новому році. На цьому ми закінчимо релігійну рубрику «Благовісник Української Православної Церкви в Монреалі. Христос рождається. Славімо Його». Без звезды очи.
Пропонуємо вашій увазі гуцульську колядку «Ой, рано-рано, ой, в зимі-зимі» в інтерпретації Софії Фрезер з Флориди. Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, Галина Ваверчак, Симон Куклевський, Ліна Гаврилів та Оксана Шак. Особливо подяка родині Тамертей та фірмі Alfred Deller Memoria. Року, у День Різдва Христового за Григоріанським календарем, мистецький проєкт «Віртуальний хор в Україні» презентував композицію «Українське Різдво». Це попурі українських та зарубіжних колядок створив аранжувальник та організатор проєкту Ігор Слободиський. Завершуємо програму цим різдвяним твором у виконанні віртуального хору з України. На все вам добре, шановні радіослухачі. Нехай світле свято Різдва принесе радість і добро в кожен дім. Бережіть себе та своїх близьких. І до наступної зустрічі в ефірі. Thank you.